Ну що, мої любі, всім привіт! Чи ви готові сьогодні поспівати вечір? Привіт, привіт, привіт! Рада вас усіх вітати. Ну що, тоді не будемо гаяти часу, щоб в нас залишилося більше часу. І, пані Марино, бачу по очам і по захвату, що ми вже всі готові. Гарного всім вечора і заняття. Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! Так, ой, да, вас багато. Щас подивлюся, хто тут зі мною на занятті. Всім привіт! Так, ну що, готові розпочинати? Да? Давайте з вами зробимо розміночку таку невеличку для дихання і почнемо співати. Угу. Сьогодні в нас нова пісня з вами в репертуарі. Да, така лірична повільна. От, тому настроюємося з вами більш на такий ліричний лад сьогодні, ліричний вечір. І продовжуємо працювати. Поїхали. Зараз дихання. Угу. Поставте ручки, будь ласка, на рівні вушок ваших. І коли ми робимо вдох, да, вдох, піднімаємо плечі, вдох через нос, видох через рот. Хорошо? Поїхали. 16 вдохів. І раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Відпочиваємо. Якщо в когось кружиться голова, це нормально. Постійно про це повторюю, щоб ви не боялися. Да? Дихання для нас нічого страшного не несе. Звичайно, якщо вам дуже погано, то краще не робити. От, але це таке безпечне така вправа. Поїхали далі. Це 16 вдохів. Обов'язково дихаємо носиком. Це дуже важливо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Відпочиваємо. Дихання у нас з вами йде в діафрагму. Там ми всі пам'ятаємо не в плечі, а ніби на дно легень. Максимально туди десь внутрь дихання. Угу. Головне не в шлунок, щоб не було потім отришки. Да? Не в шлунок дихаємо, а легені тільки от максимально десь, ніби ми шарик. Да? Ми з вами така велика кулька, і коли я роблю вдох, уявляю, що я розширилася. Видох, здулася. Так, поїхали далі. Ручки падемо ніби на парту. Угу. І робимо обнімашки. Це 16 років через носик. І раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Хорошо. Максим, тільки без кулаків, а то ти щас это. Якщо хтось попадеться під гарячу руку, виб'єш зуб. Угу. Так, давайте ще раз. Ой, там уже і єдинорожки в нас пішли. Подружки. Помощники. А давайте останній разочок. Ручки не в кулаки зжимаємо, а ось так. Угу. І коли я роблю, да, ну, якби другу частину вправи, обіймаю себе ніби. Да? Не в кулаками, ось так, б'ю собі в плечі, а обіймаю. Поїхали, 16 вдохів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. 13, 14, 15, 16. Максим, я отак показую. Ми не шатаємося, да, в цей момент. Ми з вами, да, сидимо рівненько, спинку тримаємо, а тут, виходить, нас колбасить. Такого не повинно бути, Максим. Тримаємо спинку рівно. Поїхали далі, розпівуємося, да, з закритим ротиком. Звук відчуваємо. Ось це наша вся частина обличчя, це наша маска, да, така вокальна маска. Ось тут ми відчуваємо вібрацію, ми відчуваємо резонанс, да, звук. Так що, коли ми співаємо особливо закритим ротом, да, ми весь звук відчуваємо ось десь тут, да, чи біля носика, чи на верхніх губах. Хорошо? Поїхали разом. Три нотки вгору і вниз. Хорошо.
Плечики опущені, да, але повністю там не розставлені як сосіска. Да? Пані Владимирівна, ми вас десь погано чуємо. Десь у вас мікрофончик. Да? Так. Ну, якщо що, кажіть, я взагалі зніму. У мене більше нема наушників. Так, поїхали далі. Давайте я взагалі. Давайте, можливо, спробуємо без них. Чутно. Зараз чутно. Да? Ну, тоді без них спробуємо. Так. Поїхали далі. Робимо з вами ліпрол. Розминаємо губи. Угу. Поїхали. Разом. Кому важко, да, можете тримати щічки. Це не помилка. Поїхали. Ще одну. Тепер речі. Нагадую, хто не вимовляє букву Р, да, можемо продовжувати робити друк. Поїхали. Молодці, заспівали. Тепер співаємо. Міле мамо. Та завдання відкривати роти. Нічого не зажимаємо. Всі м'язи в нас вільні. Шия вільна. Ага, підборіддя вільне. Особливо це стосується звука ма і мо. Ага. Поїхали разом. Міле мамо. Хорошо. Міле мамо, міле мамо, лунички. Міле мамо, міле мамо, голову не задираємо рівно. Міле мамо. Лунички, супер, і ще. Міле мамо, і вниз самі. Тримаємо, тримаємо звичок самі, тримаємо. Не забуваємо відкривати ротик, тримати дихання. Супер, отлично. Далі робимо вправу. Виу, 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 я. Спочатку звук, як скора помощ. Виу, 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 виу. Губи в нас теж легенько працюють. Ага, да, Каріна кружляє этот світ. А яй, да, я маю встигнути опустити щелепу, щоб звук був не йо-йо-йо-йо-йо. Ось так неправильно. Да? Я-я-я-я-я. Ага, відкриваємо рот. Не забуваємо. Поїхали разом. Виу, яй. І. Виу, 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 яй, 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 яй.
Виу, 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 яй, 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 я. Виу, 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 яй, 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 я. Молодці. Виу, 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 яй, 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 я. Виу, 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 яй, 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 я. Ще. Виу, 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 яй, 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 я. Ще. Виу, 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 яй, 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 я. І ми самі. Умнички ще. Ротик на я, не забувайте. Хорошо. Молодці ще. Не забувайте, все рухливо у нас, да, з вами, все працює, нема ніяких зажимів. Так, далі, працюємо над диханням. Хі-хі-хі-хі-хі. Давайте згадаємо, як ми співаємо цю вправу. Перше, да, що в мене на думку спадає, це звук такий ха, да, різкий, отаке ніби скорочення м'язів. Ха! От коли я так роблю, в мене, да, діафрагма скорочується в цей момент. І ось вправа, да, зі. Хі, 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 хі. Приблизно з тим же відчуттям, да, у нас ну, співається. Хорошо? Поїхали. Головне, плечики отак не піднімаємо, да, зі. Хі, хі. Так неправильно. Плечі взагалі в нас не мають приймати участь в жодній вправі, да? Плечики на місці. Все, що у нас з вами рухається, да, все, що керує видихом, це наша діафрагма. Угу. Тому маєте відчувати рухливість, да, коли ми співаємо. Тільки там набрали повітря, видихнули, угу. Як наче пульку з'їли. І пулька там всередині, да, вона регулює видих. Вдох і видох. І якщо в мене висока нота, або якась складна, або гучна нота, я даю більше видоху, да, більше як напор. І якщо в мене нотка тихенька, то я навпаки майже не дихаю. Угу. Поїхали. Зі, хі, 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 хі. Животики підтягнули. Зі, хі, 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 хі. Сидимо рівненько, спинка рівна. Зі, хі, хі, хі. Хі, плечики рівні. Зі, хі, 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 хі. Молодці. Зі, хі, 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 хі. Ще. Зі, хі, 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 хі. Молодці. Зі, хі, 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 хі. Супер, плиз. Зі, хі, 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 хі. Умнички самі. Хорошо, спинку тримаємо рівно. Молодці, і останнє право. Хорошо. Дуже і, да, не показуємо тут зубки. І у нас така кругленька, кругленький звучок. Угу. Так, хорошо, поїхали далі. Давайте спробуємо. Пісня на сьогодні лірична, да? І досить широким діапазоном. Тому ми сьогодні, да, попрацюємо над цим. Діапазон нам треба справді, справді широкий. Діапазон, нагадую, да, це відстань від найнижчої до найвищої ноти, яку ми можемо з вами проспівати. Розстояння, да, від нижньої до верхньої нотки. Але саме ваш діапазон – це той діапазон, да, коли ви співаєте від нижньої, вашої, да, там якусь саму нижню нотку, від найвищої, оце буде ваш діапазон. Угу. Це, дивіться, от є фортепіано, да, у нас ось куча клавіш, да, ось найнижча нотка, і ось купа-купа-купа ноток аж до високої. Оце діапазон фортепіано. Угу. Вот. А наш вокальний діапазон, він залежить від наших зв'язок, від того, ну, в першу чергу від наших зв'язок. Але якщо ми займаємося вокалом,
ми можемо його розширити навіть не трошки, да, і опустити вниз, і верхні нотки з вами також напрацювати. Да? Тому зараз робимо цю розпівку, да, і будемо, спробуємо якісь ще вищі нотки взяти, ніж ми беремо завжди. Угу. Поїхали разом. Вільна щелепа. Опускаємо щелепу. Звучок направляємо вперед. Направляйте мені в камеру. Угу. Так, щоб в мене звук вилітав сюди. Ага, поїхали. Сидимо рівненько, звук уявляємо перед собою. І ще, пам'ятаєте, я таки казала лайфхак, коли я роблю верхню нотку, да, якщо мені її важко, я можу трошки нахилитися вперед. Це ніби придавить мою діафрагму і заставить видихнути більше. Да, Каріна, молодець. Угу. Трошечки, не прям там в пол нагнуться, але трошки, щоб ви відчули, да, ніби таке поштовх, да, допомога своїй діафрагмі. Поїхали разом. І я ще зія. Умнічки, ідемо вище. Кому важко, да, ми дуже не кричимо, але треба видихнути хорошо це слово. І зія. Хорошо, відкриваємо рот. Давайте ще одну. Ви знаєте, що висока. Не кричимо. Головне тут не кричати, особливо шиєю. Не тягнути. І зія. Молодці. Давайте ще спробуємо. Без мене. Ага, щоб я тут не кричала на всю хату. Поїхали. І хорошо. А ну, хто ще може вище? А ну-ка. Отлично. Бачиш, що Софія правильно зробила 100%. Гарно відкрила рот, показала зубки. Позиція правильна. Молодець. Давайте ще разочок. Ротик широко відкриваємо. І коли верхні нотки ми беремо, хочеться ніби трошечки більше показати верхніх зубів. Ага. Поїхали разом. І Софійка, ротик ширше відкриває. Давай ще разочок. Всі молодці. Поїхали. І умнички. Ці вниз. Супер. Відпускаємо щелепу. Нижче, нижче щелепа. Відпускайте свій звук. Віддавайте слухачу. Молодець, Яромир, як красиво рот відкрив. Ой, Боже, не то ножує, вибачте, ще. Хорошо. Ще, ще, ще співаємо. І остання. Супер, умнички. Ну, хто дістався верхньої ноти взагалі, красавчики, тому що верхні нотки вже досить високі, да? Вони важкі, важкі для виконання. Тому для того, щоб взяти верхню ноту, треба взяти більше видоха, да, більше повітря. Хорошо, видихнути верхню нотку і відкрити рот. Тобто максимально всі умови, да, создати для того, щоб нотка у нас була з вами висока, кругла і красива. Не писклява якась, да, а така насичена. Так, поїхали далі. Працюємо над дикцією. Так, а скільки нас сьогодні взагалі? Не бачу. 10.
10. Ага, це я, щоб розрахувати, ще довго співати чи ні. Давайте ще дві розпівочки, зараз зробимо на дикцію, потім ще одну на те, щоб розширити діапазон, і переходимо до пісні, щоб ми встигли всі проспівати. Поїхали. Ді-ди-да-да-ді-ди-да-да-да-да. Ага. Те ж саме, щелепо, звертайте увагу, я рот постійно відкриваю, нічого не зажимаю. Поїхали. Ді-ди-да-да-ді-ди-ди-да-да-да. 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 Молодці. Ді-ди-да-да-ді-ди-ди-да-да-да. Молодці. Як солдатики. Умнички. Всі встигали, да? Треба швиденько. Язичок має бути, да, такий у нас як молоточок, да? У нас, по суті, коли ми співаємо, да, ми з вами теж, от я завжди порівнюю вокал з хореографією, да, для того, щоб вам було легше, або з гімнастикою, з якимось спортом. Для того, щоб чогось досягти, треба постійно займатися. Да? Ось так і в вокалі, коли ми багато займаємося, да, і працюємо і над тим, і над тим, і над диханням, і над дикцією, і над діапазоном, ми з вами стаємо професіоналами. От, тому що комусь може там від природи дається, да? Але все одно треба розвивати. Тому що яка б у нас не була від природи, який би не був талант, да? То все одно його треба розвивати, бо інакше з часом він у нас не буде такий хороший, як на початку. Все треба розвивати. Поїхали останню вправу і переходимо до пісні. Угу. На діапазон, широка. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Чотири нотки нагору. Верхню нотку, да, я гарно відкриваю рот і теж видихаю. Максимально звук направляю вперед. Можна уявити себе на сцені і звук цей посилати не першому ряду слухачів, да, а останньому. Тобто звук у мене максимально летить вперед. Угу. Поїхали разом. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Хорошо. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Да, можна нахилятись вперед, кому важко. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Молодці. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Ще одну. Ма-ма-ма-ма-ма-ма. Хто дістався до цієї нотки, вообще молодці. І ще разочок, да? Давайте, оця нотка у нас висока дуже, треба її зачепити. Хоча б легенько, гарно видихнути, да, виштовхнути цю нотку, да, підготувати її, не просто крикнути. Угу. Поїхали. І ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Молодці. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Отлично. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. І ось ви самі без мене. Хорошо. Супер. Останнє. Отлично. Все, розпівку закінчили, переходимо до пісні. Хтось там питав, яка пісня, я ж не можу грати і відповідати одночасно. Пісня називається «Поруч», здається. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Співає казка і півовара. Пісня, не знаю, наскільки вона відома, зараз ми послухаємо. Ага. І ви вже тоді будете знати, наскільки вона на слуху. Зараз слухаємо і будемо розбирати перші куплети приспів.
Підніміть ручку. Дві людини тільки знають, да? Три. Ага. Хорошо. Ну, тоді з іншими будемо... А, чотири. Ну, взагалі, красота. Уже чотири, якщо знають. Майже всі. Так, зверніть увагу, будь ласка, на слова. Да. Ми зараз їх спочатку просто прочитаємо. Угу. А потім будемо переходити вже до вивчення мелодії. Ручки зараз можете прибрати, да, щоб ми вже потім, коли вивчимо пісню, вже по черзі будете підіймати, і ми будемо викликати вас. Так, поїхали. Перший куплет. Читаємо слова. Спитаю в неба, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Переплилися душі в глибині. Тримай, якщо я твої сни. І приспів. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов. Другий раз повторюємо приспів, там трошки міняються слова. Останній рядок. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, нас врятує диво і любов. Угу. Поїхали, тепер учимось мелодію. В оригіналі перші дві строчки співає казка. А другий спитає в небо, що чекає нас, чи будеш поруч, коли пройде час. Друга частина у нас Олексій. Як у нас було більше хлопчиків, ми прям поділилися, мабуть. Так, поїхали. Разом співаємо. Перші дві строчки. Поїхали. Спитаю в небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Давайте ще разочок. Перші дві строчки. Спитаю небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Поїхали далі. Переплилися душі в глибині, тримай, якщо я твої сни. Переплилися душі в глибині. І тут буде великий скачок. Тримай, якщо я твої сни. На слові «тримай» ми маємо зробити з вами, да, такий скачок нагору. Тримай. Якщо я твої сни. І м'ягенько спуститься знову на ту нотку, з якої починала. Угу. Поїхали ще раз, повністю перший куплет. І спитаю небо, що чекає. Неправильно співала, вибачте. Спитаю небо, що чекає нас. Тут перша і третя строчка трошки змінені. Це я тільки сьогодні обнаружила. Чи будеш поруч, коли пройде час? Далі. Переплилися душі в глибині. І далі скачок. Тримай, якщо я твої сни. Трошки вивчили? Ми ще до нього повернемось, поїхали приступ. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов. Перша і друга частина приспіву не міняється, тільки останній стопчик, останній рядочок, і то там два слова тільки міняється. Поїхали ще разочок. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. І
поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем, поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов. Далі читаємо другу частину. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем, поруч ми під снігом, і нехай там що, нас врятує диво і любов. Трошки запам'ятали, вона така у нас, звісно, вітієвата, але мелодія тут просто прекрасна. Я, якщо чесно, не подивилася, хто автор, але мелодія дуже гарна. Для вокалістів, да, тут є чому повчитися. Поїхали з самого початку. Візьмемо дихання, плечки рівно, спинка рівненька. Поїхали спочатку до кінця і готуйте свої ручки для просто хохотня. Да. Поїхали. Спитаю в небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Далі. Переплилися дощі вибійні. Не забувайте про скачок. Тримай, якщо я твої сни. Дуже важливо, да, утримати оцю високий звук. Далі. О, поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем, поруч ми під снігом, і нехай там що. Ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, нас врятує диво і любов. Так, все, хто готовий? Я готова слухати. Так, підіймайте ручку, а організатор мені підкаже, хто був перший, другий і так далі. Я думаю, що я по черзі сьогодні заспівають. Перша буде Каріна, готується Валентина. Хорошо. Давай, Каріш. Питаю в небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Переплелися душі в глибині. Тримай, що я твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем, поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем, поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов. Молодець, Карішенька, умнічка. Дуже гарно, молодець. Ти давно знаєш цю пісню? Так. Да. Да? Клас. Ну, я чую, що ти така впевнена в цій пісні, гарно її заспівала. Умнічка, молодець, хвалю тебе. І не високо молодець, зазвичай, да? Тебе чогось так вгору заносить. А зараз ти заспівала дуже гарно. Молодець, Каріша. Так, далі Валентина, слухаю тебе. Вітаю в небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Переплилися душі в глибині.
Приймай, якщо я твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я не затримаю під своїх лишем. Поруч ми під сонцем, і нехай там що. Ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що. Нас рятує диво і любов. Валюшенька, умнічка, молодець. Дивися, що мені хочеться від тебе, да? По-перше, ми будемо наступний раз розбирати другий куплет. Я, ну, хотіла би, да, щоб ти послухала цю пісню, бо мені хочеться, щоб ти була більш ліричною. Бо ти так, поруч ми під сонцем, поруч під дощем, все чітко по полкам розклала, все правильно заспівала, але дуже чесно, дуже ось так, знаєш, як наче ти шпали укладаєш на залізну дорогу, да? Трошечки м'якше, десь ліричніше. Хорошо, Валюша? От все в тебе добре, тільки хочеться мені більше м'якості в голосі. Добренько, зайка. Якщо буде змога, послухай пісню. От. Якщо не буде нічого страшного, да, але от, якщо б ось так от для ідеалу, скажімо так, да, то треба послухати. Угу. Хорошо? Умнічка, Валюша. Хорошо, поїхали далі. Наступною буде Софія Болендій. Софія, прошу. Питаю в неба, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Переплилися душі в глибині. Тримай, якщо я твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що. Ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що. Нас врятує диво і любов. Хорошо, Софічка, ще трошки закладений носик, наче в тебе, да? Ще не до кінця виздоровила? Чи вже краще? Ну, все добре. Да, я зрозуміла. Ну, я тобі бажаю, щоб ти одужала, бо трошки я ще чую нос. Може, я ще собі тут придумувала, ну, такий трошечки назальний звук. Все добре. Молодець, Софія. Дивись, тобі яке завдання я б дала. Почекай. Коли співаєш цю пісню, особливо, коли виходиш на верхні нотки, ти як вокалістка вже розумієш, треба тримати опору. Да? Тобто, коли я хочу взяти цю ноту, тримай, от, тримаю дихання, ага, не тримай, ось такого не має бути, да? Ми не здуваємося як шарик, а тримаємо з тобою опору. Я вже просто знаю, що ти ходиш на вокал, тому я до тебе буду трошечки більш сувора, добре? Тому що я вже з тобою розмовляю як з професіоналом. Все добре, Софійчка, молодець, от тримай тільки дихання, або якщо ти хвора, да, то може таке бути, що трошечки ми як здуваємося. От, але на майбутнє дихання у нас дуже важливе в роботі інтонації, да, скажімо так. Коли ми інтонуємо, дуже важливо тримати дихання правильно. Угу. Молодець, Софійчка, молодець, умнічка. Так, хто наступний? Наступним буде Донцов Максим. Готується Даша Болименко. Давай, Максим. Питаю в небо, що чекає нас? Чи будеш поруч, коли пройде час? Переплелися душі в глибині. Тримай, якщо я твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем.
Поруч ми під снігом, і нехай там що. Ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що. Нас врятує диво і любов. Молодець, Максим, ну ти прям так душевненько заспівав. Трошечки мелодія в тебе варіюється, да? Там треба послухати ще пісню. А в цілому, ну ти такий гарний голос маєш, до речі, теж можеш іти на вокал, якщо хочеш, вчитися. Угу. Того, що такі дані в тебе, голосочок гарний. Умнічка, Максим. Якщо буде змога, теж послухай. Угу. Щоб мелодія тоді в голові буде, ну як... легше відтворювати, да, скажімо так. Так, поїхали далі. Далі Дашуля Балименко, готується Матвій. Можете нагадати мелодію? Так. Спитаю небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Гадала? Спитай небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Переплись душі в глибині. Тримай, якщо я твої сни. Тримай, якщо я твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що. Ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що. Нас врятує диво і любов. Дашуля, умнічка. Мелодію, да, важко запам'ятати було? Да? Молодець, зайка. Вообще за сміливість тобі п'ятерка. Дивися, якщо буде змога, така теж кажу, да, послухай, щоб на наступний раз тобі було легше. Це дуже гарна пісня. Мелодія, да, тут така заковиріста трошечки, да? Але в цілому вона дуже гарна. Я думаю, що тобі сподобається, і вона ляже на твій голосочок. Добре, Дашуля? Послухай. Хорошо? Молодець. Так, Матвій. Ті, хто вже заспівав, будь ласка, опускайте ручки, тому що в нас дуже мало часу, щоб ми встигли послухати усіх. Так, Матвійко, готується Марго. Спитаю в небо, що чекає нас, чи будеш поруч, коли пройде час. Переплелися душі в глибині, тримай, якщо я твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, нас рятує диво і любов. Матвій, умнічка, дивись, зайка, що треба теж? Ти слова прочитав дуже гарно, да? Навіть ритм витримав, але мені ще потрібна мелодія. Да? Було б непогано, якби ти послухав, може вона важка була, да? Для, ну, щоб з першого разу її одразу заспівати. Да? От, але якщо ти послухаєш, я впевнена, мелодія тобі запам'ятається краще. Угу. Так, якщо мені мелодію... Просто мені... послухати... Пісню треба послухати декілька разів, і мелодія в тебе ляжеться в голові. Просто я кашляю. Ти кашляєш? Якщо кашляєш, то взагалі співати краще не треба. Угу. То, коли ми кашляємо, коли ми хворіємо, ми бережемо максимально свій голос.
Так, хорошо. Молодец, Матвій. Хто далі у нас була? Марго? Так, Марго, прошу. Поруч спитай в небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли прийде час? Переплетлися душі в глибині. Тримай, якщо твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч ми під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що. Ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч ми під дощем. Я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що. Нас врятує диво і любов. Молодець, Марго. Ти перший раз, да, на занятті? Ні. Ні, не перший? Я щось не пам'ятаю, зайка, вибач, щось я думала, що ти перший раз. Дивись, що мені хочеться, теж трошечки більше мелодії, да? Бо ти тут заспівала, але в деяких місцях ти придумала свою, да? Тобто мелодія в тебе трошечки як варіюється також. Якщо буде змога, теж послухай, вона в голові укладеться, мелодія, і тобі буде легше співати, бо ми будемо наступний раз вчити другий куплет, а приспів там не міняється. Добре? Хорошо, Марго? Умнічка. Так, поїхали далі. О, дякую. Далі буде Яромир. Яромир, ти готовий заспівати? Яромирчику, ти з нами? Ну, давай. Да, я його бачу. Він махає головою, що готовий. Питаю в небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли прийде час? Переплелися душі в глибині, тримай, якщо я твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, нас рятує диво і любов. Яромир, хорошо, молодець. Теж трошки більше мелодії своєї додавав, да? Тому якщо буде змога, теж послухай. Мелодія тоді відкладеться, і ми наступний раз будемо її вчити, да, другий куплет. Нам буде вже набагато всім легше. Хорошо? Яромирчик, молодець, умнічка. Так, далі хто у нас? Софія лишилася, да? Так, у нас Софія. Софія, прошу. Давай. Спитаю в небо, що чекає нас. Чи будеш поруч, коли пройде час? Переплилися душі в глибині. Тримай, якщо я твої сни. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, ти для мене диво і любов. Поруч ми під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми під снігом, і нехай там що, нас рятує диво і любов. Софія, круто, молодець, умнічка. Ти займаєшся вокалом? Ну, я займалася. Займалася? Ну, я чую. Умнічка, молодець, дуже гарно заспівала, мелодично, ритмічно. І все воно там чітко. Умнічка, молодець. Я, може, єдине, що, да, просила тебе, але не в усіх місцях, в деяких словах не відкриваєш ротик. Спитаю в небо, що чекає нас. В тебе звук при цьому гарний, да? Але, можливо, якщо ти ще ротик відкриєш більше, він буде ще гарніший, він буде більш об'ємний. Угу. Це така, ну, як порада, да? Щоб ти спробувала це. От. А так, умнічка, загалом, молодець. Так, отлично. Максимчик, ти вже співав. Чого ти тягнеш руку?
Просто так? Да нет, я просто хотела поблагодарить Валентину Федонину. Да? Можно ей продать слово? Пожалуйста. Валюша, що це у вас з Максимчиком тут за окремо? Валентина, ти дуже красиво співаєш, та якщо б ми, це було офлайн, ми б з тобою співали б дуетом. Цілий час. Ого, у нас вже дуети формуються, клас. Валя сидить, не розуміє, що відбувається, да, Валюша? Ой, хорошо. Максимчик тобі запропонував, бач, заспівати разом. Мало ли, коли зустрінетеся, заспіваєте. Діти, ви молодці, умнічки. Всі заспівали гарно, да? Але всім, ну, така, як моя просьба, да? Або по можливості, послухайте цю пісню. Ми наступний раз розберемо з вами другий куплет, але якщо ви послухаєте хоча б пару разів, у вас мелодія вже відкладеться в голові і буде легше співати. Угу, хорошо? Я бажаю вам гарного вечора. І до наступних вокальних зустрічей. Любі мої, у вас є змога вімкнути ваші мікрофончики і побажати хорошого вечора один одному. До побачення! До побачення! До побачення! Ви дуже щасливі! Дякую за увагу! Дякую за увагу!